Поки в Києві відкривали довгоочікувану і потужну медичну клініку, в Черкасах страйкували сотні працівників поліклінік містечка Сміла на Черкащині. Вони оголосили страйк, бо їм уже 3 місяці не платять зарплату. Тож сьогодні прийом пацієнтів вели тільки 1,5 години. Наші кореспонденти відстежують ситуацію. 8 ранку. У міській поліклініці Сміли черги. Про те, що прийом сьогодні лише 1,5 години, пацієнтів повідомляли ще вчора. Хоч і не всі відвідувачі в курсі, але підтримують вимоги лікарів. Людям жити треба за щось. І вони також люди, як і ми. Також хочуть, як кажуть, заробляти гроші свої і кормити сім'ї. А тут перелом складніший. Один травматолог на все місто. Щодня приймає до 500 пацієнтів. Сьогодні під дверима черга була ще до 8 ранку. Приймаємо пацієнтів, бо нехорошо залишити їх без огляду. Там вже вся поліклініка, в тому числі наш кабінет, йдемо на мітинг. Залишається один лікар, який надасть ургентну допомогу. Після 10 ранку в поліклініці лишились тільки сімейні лікарі, фахівці для екстреної допомоги. На такий радикальний крок зважились, бо 3-й місяць без зарплати, пояснює керівник закладу. Люди у відчаї і чимало кидають роботу. У мене лише 67 заяв, але я поки ходу не даю. 20 осіб звільнилось і 4 ще будуть звільнятися. У такій ситуації 3 поліклініки міста. 400 працівників зарплату отримали в травні за квітень. Відтоді виживають, як можуть, скаржаться лікарі. Їм заборгували понад 2 мільйони гривень. Люди вже не раз виходили на мітинги, але міська влада годує їх обіцянками. Мовляв, гроші в бюджеті є, але депутати ніяк не можуть зібратися на сесію, аби дофінансувати медиків. Врачи с таким стажем, с категории первой, высшей, вынуждены выпрашивать свои деньги. Это небольшие деньги, поверьте, 4600 чистыми на руки. И мы должны, как на паперте, стоять здесь и просить у властей, как милостыню, свою зарплату. Недофінансування міських поліклінік виникло тому, що кількість послуг, які вони заключили з Нацслужбою здоров'я, не покриває усіх витрат. Цю різницю має компенсувати міська влада. Але через чвари депутатів і керівництва міста рішення ніяк не ухвалять. Наступне засідання сесії планують провести завтра. Якщо ж і цього разу до медиків не дослухаються, ті обіцяють взагалі припинити роботу поліклінік. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.